На Луганщині бойовики вдарили по Новотошківському кримському Золотому, а найпотужнішого обстрілу знову зазнала станиця Луганська. Із мінометів, гранатометів та автоматів бойовики почали вкотре атакувати селище пізно вночі. Є прямі влучання в житлові будинки. Іван Гребенюк тепер працює на Луганщині. Ваню, привіт тобі. Я так розумію, що ситуація дуже напружена. Яка от вона в населених пунктах перифронтових і безпосередньо на передовій? Сашо, дійсно, і ось вкотре на Луганщині страждає житловий сектор. На сьогодні ситуація у станиці Луганській найгарячіша у регіоні. Вогонь бойовики вели з боку окупованого Луганська пізно вночі. Гранатомети, автоматична зброя та міномети йшли в хід. Є прямі влучання у житлові будинки. Один з них вигорів ущент, інший залишився без даху. На щастя, у цих оселях ніхто не жив. Через небезпеку люди евакуювались раніше, тому без жертв. Також у селищі були пошкоджені газові магістралі. Станом на тепер відомо, що постачання газу вже відновили, але набагато гірше з рештою комунальних благ. Вже восьмий день у станиці Луганській та семи прилеглих населених пунктах люди без світла. Його вимкнули на окупованому боці. Також немає води. Ну і складнощі тут із мобільним зв'язком. Я тільки чув, що з тої сторони вистріл, зразу взрив, вистріл, взрив. Оце, що чуть було. Да, от, сьогодні утром. Прийшли на роботу от зимі? Да. Щодо інших традиційних гарячих точок у регіоні, таких як Бахмутський напрямок, Катеринівка чи Кримське, то на диво уже другий день спостерігаємо тут значне зменшення ворожої активності. Обстріли вони, якщо і є, то мають такий собі локальний характер. Ось що кажуть про загальну ситуацію у штабі АТО. Бойовики 11 разів порушили мінські домовленості. Зокрема, під обстріли потрапили станиця Луганська, Щастя, Кримське, Золоте та населений пункт Донецький. По Донецькому бойовики, так званий ЛНР, вдарили з 120-мм мінометів. Ну і завдяки хоч такому відносному затишшю у традиційно гарячі населені пункти саме зараз мають більше шансів проїхати і ремонтні бригади, і машини з харчами. До фронтових сіл і містечок знаємо, що виїхало і чимало бригад лікарів, адже в багатьох населених пунктах медичні заклади, вони просто зруйновані. На цю шкалину на Луганщині, ось за останніми даними, тиша в студії. Іване, дуже дякую тобі за оперативні відомості. На Луганщині бойовики намагалися атакувати нині фактично весь периметр передової, хіба що за винятком Бахмутської траси. Станиця Луганська зазнала нового удару. Там є влучання ворожих снарядів у житлові будинки. Іван Гребенюк щойно був на прямому зв'язку із сектору А.